Акушок. Віктор, можете передати привіт дітям. Передавали. Шетон. Невеличкий. Акушок. Ведро. Акушок, ведро. На уху, на таранку. О, Віктор тяне. Що, поймали? Поймали. Скільки? Вядро.
Червячка стянули, сейчас мы поправим. Закинем. Пошел на место. Что такое? Без тостів. Що? Кажу, без тостів. Але в мене там валить. І тут валить. Ого. Аварія. Тут добра дирка получилась. Ти знаєш?